Роман Яринський – актор театральної артілі «Драмком». Чоловік розповідає, нещодавно в соцмережі про нього опублікували обурливий допис. Звинуватили у жорсткому порушенні закону та закликали поширювати цю інформацію. Получилось так, что однажды утром 2 мая мне мой знакомый в Вайбер присылает скриншот картинки, где был пост, где меня обвиняют, по-моему, в самом таком неприятном преступлении. Ну, преступлений приятных не бывает. Это в педофилии и вымогательстве денег. Да? То есть я воспринял этот пост какая-то глупая шутка, не понял вообще к чему. Виявилося, користувачка виклала це, аби помститися, пояснює Роман. Ми намагалися дізнатися її версію. Проте на повідомлення жінка так і не відповіла. Та й допис видалила. А актор написав заяву до поліції. Юристи ж підкреслюють, за приниження честі та гідності передбачене покарання. Якщо особа вважає, що її право порушено, вона має право його захистити, безумовно, і звернутися в порядку цивільного законодавства до суду з метою захисту своїх прав, з відповідним позовом, захистом честі, гідності та ділової репутації. Якщо позивач доведе, що це образа, це порушення його честі та гідності, то він має право також претендувати на те, що він може стягнути моральну шкоду з цієї особи. До правоохоронців також можна звернутися і за фактом наклепу. Відповідальність за поширення неправдивих чуток можлива лише у двох випадках. Перше, якщо шахраї використовують дані особи, яка потребує матеріальної допомоги на власний здобуток, наприклад, для наживи. Або якщо неправдиві чутки, що поширюються, можуть викликати суспільний резонанс, посіяти паніку серед населення або спричинити порушення громадського порядку. Проте у поліції наголошують, саме за наклеп в чинному законодавстві поки немає ані адміністративної, ані кримінальної відповідальності. Тому активісти створили відповідну електронну петицію. Підписати її можна на сайті президента України. Якщо з вами трапилась така ситуація, необхідно попередити своїх знайомих, залишити скаргу на допис, заблокувати користувача та в разі потреби звернутися за номером 102 або на сайт кіберполіції. Карина Анциферова, Владислав Борисов, інформаційна програма «Дзеркало».